телебачення вже працюю 8 років. В моїй професії стільки спілкування з людьми, що це дуже круто і класно. Ти майже кожного дня, щодня знайомишся із новими особистостями, дізнаєшся про щось нове, це дуже круто. Це багатозадачність. За один день можна так, навіть блокнотику не вистачає листочка, щоб розписати, що тобі потрібно за цілий день зробити. Багатозадачність. Я настільки серйозна жінка, що в мене навіть кумедних випадків на зйомках не буває. Я до роботи ставлюсь дуже відповідально. Якщо людина харизматична, то інтерв'ю виходить цікавим. Навіть картинка, вона якось співає і звучить по-іншому, якщо спілкуєшся з якоюсь цікавою особистістю. Може, то так доля склалася. В мене дуже рідко виходять нудні інтерв'ю. Мені загалом дуже цікаво спілкуватися з людьми. Можливо, з якимось філософом або людиною, яка якось так по-іншому думає і по-іншому бачить світ, яка поза цим соціумом, можливо, таке щось. Питання, коли ми ставимо для того, щоб дізнатися особисто для себе щось таке цікаве, для свого розвитку. От тому з такою людиною духовною мені б хотілося поспілкуватися. Діяти. Незважаючи ні на що, просто брати, робити і діяти. Тому що якщо ти думаєш, ой, там в мене щось не вийде, а чи так я зробила правильно, а чи цікаво, а чи сподобається комусь, головне – брати і робити. І від того і буде, якщо ти більш багато разів це повториш, цю одну і ту саму дію, і результат буде кращим. Я дуже люблю спілкуватися про особисте життя або як особисте життя переплітається з роботою. І тематика інтерв'ю, такі сторі про людину. Інтерв'ю, яке розкриває саме життя людини.